команда Першого Подільського готова підсумувати 22 травня. Тож, що потрапило у поле зору з інформаційного простору – далі. Росія продовжує тероризувати енергетичну галузь України. Громадяни вже відчули це через введення графіків знеструмлення. На жаль, імпортована енергія не допомагає на даний час повністю владнати ситуацію. Про це заявив Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Президент України Володимир Зеленський поставив перед урядом, місцевою владою та енергетичними підприємствами чіткі завдання. Перше – продовжувати інтенсивне відновлення генерації та розподільчих мереж. Друге – максимально заощаджувати енергоспоживання. Третє – налагодити комунікацію із суспільством. Зараз надзвичайно важлива свідома позиція кожного споживача. Вдячний всім, хто заощаджує електроенергію або світло перемогло темряву. Також принципово, щоб графіки вимкнень споживачів були раціональними, справедливими і рівномірними. Міненерго та Укренерго надано доручення розробити проєкт відповідної урядової постанови щодо справедливих графіків і рівномірних графіків вимкнень споживачів. Внаслідок ДТП на Хмельниччині Україна втратила ще одного відважного воїна. Олександр Дудар з відпустки повертався в частину для продовження служби. Однак не судилося. На церемонії прощання з воїном була і наша знімальна група. Повертався до військової частини, але не доїхав. 38-річний захисник Олександр Дудар добровільно пішов боронити рідну землю рік тому. Був сапером на Запорізькому напрямку. Проте його життя обірвалось на батьківщині. Чоловік загинув внаслідок ДТП. Згадують героя тільки найкращими словами. Він був самий-самий добрий людина, яку я знаю. Він завжди приходив на поміч. Ми потеряли кусочок серця, кусочок друга. Він дуже хотів жити, дуже хотів. Він був дуже доброю людиною, воював на фронті, але, на жаль, його застала війна тут і розбився він тут на авто. Перш за все, Олександр мріяв про перемогу та мир, а після хотів завести сім'ю та дітей. Саша дуже любив тварин і дуже був добрий. Дуже був добрий, я навіть не знала, що він так от зможе піти, але оказалося, що зможе. І вже, я не знаю, навіть як вам що сказати. Любив життя, а тепер просто нема моєї дитини. Але я рада, бо ж мусить хтось захищати. Захищати мусить нашу Україну. Нещасний випадок стався 20 травня. Поховали захисника на кладовищі мікрорайону Ракове. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Аграрна галузь невпинно набирає обертів. Задля того, аби досягнути гарних результатів, землевпорядники відслідковують якість ґрунтів, вод, аналізують необхідну кількість добрива та поливу. Відтак полегшують цей процес у відповідних лабораторіях за допомогою дослідів. Про одну з таких розповість Оксана Медведєва. Розвиток технологій не стоїть на місці. Аграрна галузь також постійно прогресує. Точне землеробство стало невід'ємною частиною аграрної промисловості, і його залучення до вирощування культур спостерігається все частіше. В компанії «Епіцентр Агро» вже понад 10 років співпрацюють із лабораторією аналізу ґрунтів, яка дає необхідні послуги. У нас дуже великий спектр всіх аналізів, які ми проводимо. Більшість працюємо з ґрунтами. Можемо робити кальцій, магній, визначаємо калій, фосфор. Робимо pH водне, pH сольове, азот дуже гідролізований, азот амунійний, нітратний, взагалі загальний на добрива. Також працюємо з добривами, можемо каси визначати, карбамід, селітру. У лабораторії проводять вимірювання згідно міжнародних стандартів, що гарантує точність та якість. Сучасні прилади допомагають якнайшвидше отримати результати, а саме аналізи води, визначення посівних якостей насіння, екологічний моніторинг полів під посівом сільськогосподарських культур та токсикологічні аналізи. Зразків за день можемо зробити, наприклад, по одному аналізу, 100 зразків можемо зробити. Це якщо не по всіх аналізах. Наприклад, якщо азот лужно-гідролізований, то він робиться через день. Він має день постояти, сутки, і через день вже можемо його робити.
Агрономи плідно працюють із лабораторіями такого типу. За рішенням фахівців вони орієнтуються на кількість необхідного добрива, поливів та можливість врожайності ґрунтів в тій чи іншій місцевості. Дуже допомагає при посівній і також визначаємо, яке добриво потрібно вносити і скільки. Нині лабораторія знаходиться на фінальному етапі сертифікації. Це дасть можливість збільшити кількість клієнтів, тобто працювати із приватним сектором та агрономами. Жителям Хмельниччини не доведеться їздити в інші області задля лабораторних досліджень, що зекономить гроші та час. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Покращити демографічну ситуацію, запровадивши податок на бездітність, хотіли народні депутати. Такий законопроект запропонували для розгляду, однак обурення суспільства таки змусило відкликати проект закону. Чи збільшило б оподаткування народжуваність в Україні? – запитали у хмельничан. Народні депутати хотіли ввести податок на бездітних та батьків, які мають до 3 дітей. Однак через велику критику законопроект відкликали. Чи підтримали б таке рішення, та чи збільшилась би народжуваність, на думку містян, дізнаємось. Ні. А чому? Бо народженість керується не податками, а фізіологічними потребностями людини. Людина хоче мати дітей, а що тут, при чому тут податки? Може, хтось і буде ховатися по податки, але я думаю, що ні. Мабуть, що ні. А чому? Ви знаєте, такий я зараз допомогу платять на дітей 840 гривень, це на одну пачку памперсів. А якщо ще податок з цього платити, то я взагалі не знаю, чи хтось буде народжувати більше чи ні. Навірно, що ні, бо ми і так живемо дуже небагато. Якщо більше дітей і так само платити податки, нам так важко. Ні. А чому? Ну, бо зараз виховати дитину, школа, садики, це все, це великі кошти. І я не думаю, що людина, якщо не має тих коштів, согласиться просто так народжувати. Ну, звісно, збільшиться. За 800 гривень дитину кормити, памперси тільки 460. Ні. А чому? На дітей так взагалі нічого не платять. Яка народжуваність? Батьки змушені працювати, а бабушки сидіти в декреті. В теперішній час, думаю, що ні. А чому? Ну, самі знаєте, в яких умовах ми живемо. Збільшиться народжуваність, я так не вважаю. Якщо податок зроблять, на мою думку, не збільшиться. А чому? Наприклад, у мене немає дітей, і навіть якщо, ну, я по собі суджу, якщо навіть збільшать податок, ну, якщо я не планувала ще народжувати, я не буду народжувати. Призерів всеукраїнських олімпіад нагородили у Хмельницькому. Майже 300 школярів Хмельниччини зайняли призові місця у всеукраїнських олімпіадах. На деяких із них чекатиме наступна сходинка – міжнародний конкурс. Призери всеукраїнських олімпіад отримують нагороди за результатами конкурсу, який тривав кілька місяців поспіль. Підтримати юних переможців завітали вчителі та рідні. Артур вразив конкурсне журі знаннями з географії. Каже, обожнює цей предмет. Окрім навичок міжнародної взаємодії, окрім навичок взаємодії у команді, напевно, найважливіше – це те, що подібні міжнародні заходи дають надію і знову підкреслюють нашу незламність. Незважаючи на війну, незважаючи на спроби задавити нашу культуру, наш голос. Нині зібрались найкращі уми із різних куточків області. Також вони познайомились із представниками різних закладів вищої освіти, де згодом зможуть навчатись. Проведення учнівських олімпіад – це справа не тільки шкільна, але і всього суспільства, в тому числі і регіону, в якому навчаються наші школярі. Тому що формування вмінь, навичок з різних предметів і змагальні особливості під час проведення цих олімпіад дають можливість людині розвиватися, формуватися, удосконалюватися. Призерів нагородили медалями та сертифікатами. Учні, які посіли перше та друге місце, додатково отримали одноразову грошову виплату. Ініціатива введена державою, аби заохотити до навчання та покращення навичок. На рівні області було 18 предметів, а результати на Україні найкращі –
показали себе в предметах географія, біологія, хімія, фізика, інформаційні технології, інформатика, українська мова, польська мова. Загалом взяли участь у олімпіадах 1215 школярів із Хмельниччини. З них майже половина стали призерами. На державному рівні отримали перемогу 30 учнів четвертого етапу конкурсу. До збірної команди від України потрапило 4 хмельничанина. Вони братимуть участь у міжнародних олімпіадах. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Монюшко, Лютославський, Шуберт – твори цих композиторів вже за 2 дні представлять в обласній філармонії. Велична класика запропонована польським диригентом Романом Риваковичем. Він прагне прокласти культурний міст між 2 сусідніми державами. Для поціновувачів класичної музики відбудеться непересічна подія. Симфонічний оркестр під керівництвом диригента Романа Риваковича представить твори 3 композиторів – Монюшка, Лютославського та Шуберта. Дійсно підібрані дуже достойні твори. Поряд з Шубертом, з Монюшко прозвучить концерт Лютославського. Музика підібрана дуже так стильно, бо буде легка для сприйняття романтична музика Шуберта, буде така казкова музика Монюшка і буде такий складний, цікавий, написаний сучасною музичною мовою твір, концерт для фортепіано Лютославського. Тобто будуть такі гра на контрастах і десь мені дуже подобаються ці такі от поєднання. На виступ було запрошено віртуозного київського піаніста Дмитра Таванця. Твір надзвичайно складний, я би сказав, що для піаніста він досить, має займати важливу частину в репертуарі. Я також на запрошення пана Романа приймав участь в Дня культури української музики в Варшаві і був проєкт в нього, де він поєднував музику Валентина Сильвестра і Вітольда Лютославського. І тоді я грав фортепіанну сонату ранню Вітольда Лютославського. Також досить складний твір, але трошки інший. Це вже, як можна сказати, такий абсолютно класичний лютославський. Зараз триває період репетицій, аби вже незабаром кожен присутній зміг відчути справжню магію. Концерт, який виповнюється, який ловить час так, що він зупиняється, тоді глядач виходить, не чує землі під ногами. І ми тут приїхали, чи я тут приїхав, ми працюємо, музиканти працюють для того, щоб люди, які тут прийдуть в зал, щоб зарядилися доброю енергетикою, яка так сьогодні потрібна в цей кошмарний час. Концерт відбудеться 24 травня в головній залі обласної філармонії. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Зберегли, відтворили та показали, якою була Україна 100 років тому. Етновиставка «Спадок» зібрала в собі унікальні речі з минулого, щоб нинішнє та майбутнє покоління побачили, якою насправді була наша культура. Унікальні строї, вишиті рушники та картини з минулого століття. Етновиставка «Спадок» показує національне історично-культурне надбання нашого краю, яке було втрачено. Головною метою цього проекту є відновлення, збереження, популяризація та розвиток української спадщини, такої, якою вона була насправді. Всі звикли бачити українців так, як поклав Радянський Союз в червоних шароварах і в пластикових віночках. А насправді наша культура є набагато глибшою і нам потрібно показувати не те, що було в клубі, а те, що було насправді. Те, що показували люди, те, що вони справді носили, а не те, що нам було нав'язано. Розміщена виставка на базі обласного художнього музею. Етноколектив «Ладовиці» працювали над пошуками даних експонатів декілька років. І не дарма, адже вдалося віднайти національні речі кінця 19-го, початку 20-го століття. Наша територія – це є Дністер. І ось кожного літа ми туди збиралися, їздили, збирали групу дітей, приїжджали і ходили по селах, збирали, запитували, а люди просто віддавали, або ми їх купували. І ось так назбиралося за стільки років таких експонатів. Наш регіон дуже багатий та різноманітний на речову спадщину. Тож ця колекція постійно поповнюється новими екземплярами старожитностей та тематичними експозиціями. Це все є Хмельниччина, тобто
Строї Подолянок, Центрального Поділля. Це є Новушицький район, Вінковецький район. Окрім цього, ще ми можемо бачити старі світлини, панянок із Поділля в їхніх вбраннях, строях. Окрім цього, у галереї зібрані вишиті рушники, верети, обруси, пошивки та подушки. Все, що використовувалось у побуті подолян. Можна полюбуватися і автентичним жіночим та чоловічим вбранням. Це є унікальні строї, їх дуже рідко де побачиш, зокрема тільки в нашому краєзнавчому музеї і в приватних колекціях. Це речі саме з території Дністра. Ось ця сорочка з Вінковецького району теж є унікальною, тому от ця колекція досить цінна. Відвідати етновиставку «Спадок» може кожен бажаючий. Тетяна Жип'янська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Це все, про що встигаємо розповісти. Більше традиційно на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Дякуємо за довіру.